Згідно закону, передвиборча агітація розпочинається за день після реєстрації, офіційної реєстрації Центральної виборчої комісії кандидатів та політичних сил. Одначе всі ми є свідками того, що наразі практично все місто воно заповнене рекламою на зовнішніх носіях. Згідно закону про вибори народних депутатів, суб'єктами виборчого процесу є партії, які висунули кандидатів. Наскільки нам відомо, ці всі, практично всі реклами, які наразі розміщені в Чернівецькій області, наскільки мені відомо, і в 202-му окрузі, та є поодиночні. Поодиночні. Так, Чернівці, напевно, і в Хотині теж. Хотинська траса насправді вся зрішена бікбордами однієї з політичних сил. Так само в Хотині, якщо по центру Хотина пройтися, то в неділю так само з'явилися бікборди однієї з політичних сил, якщо вам цікаво подивитися. Воно співпало приблизно з проведенням з'їзду. Надя, продовжу свою думку, я просто уточнив по Хотину. Так, тобто ситуація в тому, що вже ці партії є суб'єктом виборчого процесу. Будь-яка агітація відбувається виключно з коштів виборчого фонду кандидатів чи партій. Або з бюджету, якщо це є там, наприклад, передбачена законом друкована агітаційна продукція. Інших коштів, інше використання інших коштів заборонено. Виборчі фонди практично не створені ще. Тобто для того, щоб створити виборчий фонд, повинен бути документ, який підтверджує, що кандидат чи політична сила зареєстрована як суб'єкт виборчого процесу. Тобто, на яких підставах відбувається наразі розміщення цієї агітаційної продукції, в нас, як спостерігачів, викликає дуже багато запитань, так само, як і процедура фінансування, виготовлення та розміщення цієї агітації. Також в Чернівцях нашими спостерігачами було помічено псування виборчого бігборда однієї з політичних сил, що можна трактувати як порушення виборчого права. Тому що це є чи перешкоджання здійснення виборчого права. І це також одне з порушень, які ми помітили. Якщо ви пригадаєте вибори позачергові президента, то теж були зафіксовані пошкодження бігбордів кандидатів. Це є порушенням і відповідно повинна бути реакція і правоохоронних структур, і самих політичних сил, які права яких було порушено.